Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. У прямому ефірі програма «Тема дня». Чому об'єднуватимуть групи у дитсадку Лановецької ОТГ? Про це будемо говорити сьогодні. Матері Лановецької ОТГ обурені тим, що групи планують об'єднати, і за їхніми словами, таким чином діти навчатимуться у переповнених групах, а деяких вихователів скоротять. Давайте подивимося відеоматеріал з Ланівців. У нас, садочку, сталася така шокуюча новина, застала нас 30 серпня. Нас повідомили, що наших дві групки, Соняшник і Дивограй, хочуть об'єднати в одну групку. Це виходить, що наповненість цієї групи буде складати на даний день 25 діток. Це вже грубо порушує закон, я зачитаю, можна? Закон про дошкільну освіту від 11.07.2001 року, номер 26-3, про дошкільну освіту, стаття 14, комплектування груп закладу дошкільної освіти. Я перечитувати не буду ті пунктики, але саме другий пунктик стосується ситуації, яка склалася в нашому садочку. Наповнюваність груп у закладах дошкільної освіти становить для дітей віком від 3 до 6-7 років до 20 осіб. Хочу сказати, що ключове в цьому слово – до 20 осіб. У нас же виходить, якби 25, це вже переповненість 6 діток. Б'ють вони ж, знову ж таки, на певну відвідуваність, хоча законодавство не розмежовує кількість дітей по списку і кількість дітей, які відвідують. Є кількість дітей по списку, все. Наші діти не є мішок картошки, яких можна перекидати і якось ними так, як кошенята, кидати з одної виховательки до другої. Наші діти привикли до тих вихователів, вони вважають, що вони є другою мамою та няня, вона знає, має підхід до наших дітей. І так різко взяти, відірвати їх від наших дітей, це, я не знаю, що це психологічно-емоційний стан дитини теж повинен враховуватися, хоча і бажання батьків також повинно братися до уваги. Вже є, по суті, 26 дітей, якщо об'єднати. Що буде далі, якщо буде 30? 35. Ну, це питання про роз'єднання нашої групи вже тоді стояти не буде, ніхто їх не роз'єднає, тому що з'єднати легше, зекономити легше, ніж вкласти в наших дітей. І чи ви зверталися, можливо, будуть роз'єднувати далі? Звичайно, ми зверталися з усним візитом 31 серпня до пана Казновецького нашого. Він прикликав заступника Задерея і по освіті пані Ходанович. Розглядали це питання, дискусія тривала протягом 2 годин. Нам було сказано, що йде економія бюджету громади. Не вистачає коштів, щоб утримувати наших діток, які там ходять по 5-6 дітей. Хоча по закону в минулому році це було нормально. Вони б'ють на те, що треба, це ж скорочуються вихователі, няня. І об'єднуються в одну групу, і економія до бюджету. Хоча ми теж просили їх звернути увагу на свої ставки, на свій штат. Штат в них дуже роздутий, його можна зменшити. І зменшити свої премії і ставки. Ставки в них зашкалюють, як для громади, яка існує тільки перший рік. Можна трошки апетити свої зменшити, і економія буде неабияка до бюджету. Чомусь вони вчепилися діток, порушуючи грубо закон України. Чи була необхідність в об'єднанні груп? Ну, ми не ініціювали такого питання. Пропозиції міської ради, на пропозиції відділу освіти, нами було проведено такий детальний аналіз відвідуваності навіть помісячно. Помісячно виведено середньомісячну відвідуваність дітей в закладі. Зараз яке навантаження на одного вихователя? Скільки дітей припадає? На одного вихователя не припадає, якщо групи роз'єднані, працюють в нормальних умовах 10 груп. Звичайно, є групи в нас по списку дітей 27, але коли ми робили аналіз відвідуваності, не перевищувало 19 дітей. Це є норма. Це є норма. В тих групах, будемо казати, які протестують, там набагато менше норми. Набагато менше. В одній, наприклад, 19 відвідуваність, в середньому 17, 16. От. А в цих бувало і 7, і 8, і немає. Розумієте? Так що поза норму ми не заступали поза норму. По відвідуваності. Хоча по чисельності дітей по списку є. Відвідуваність і чисельність – різні речі. Батьки записуються в дитячий садок, тоді не водять дітей, відвідуваність мала. Повертаємося до нашої студії. Мені підказують, що у нас вже є телефонний дзвінок. Давайте почуємо нашого додзвонювача. Доброго вечора. Добрий вечір.
Так, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Вам телефонує Тетяна Піла з міста Лахівці. Я би хотіла задати запитання пану Роману. Таке головне питання, яке хвилює нас батьків, це стосовно садочка Ромашка. Чому ви грубо порушуєте закон України про дошкільну освіту, стаття 14? Не буду цитувати його далі, ви вже його, певно, що знаєте на пам'ять. Вік в даних групах має бути, вік дітей від 3 до 4 років в даних групах має бути до 20 осіб. На даному періоді в нашій групі одній є 12 діток, в другій групі є 14 діток. Групи кожного дня наповнюють. Ви маніпулюєте даними за минулий рік, де була погана відвідуваність дітей. Ну ви забули, що знову ж стосовно статті 14, відвідуваність дітей в групах віком від 2 до 3 років, яка була в нас в минулому році, становила до 15 дітей. В нашій групі і в паралельній групі було діток 8 і 10. Ви скажете зараз, що були такі дні, коли було по 0 відвідувань. Знову ж запитання до вас. Чому опалення в кінці жовтня місяця, поломився котел, потекли труби, діти в яких умовах маленьких садочок? Це повинні наші, що ми не водили дітей? Це ваша вина, як на мене, це по-перше. По-друге, не було такої ситуації, що вихователі були у відпустці за власний рахунок, не оплачувані, я зауважу, знову ж таки, з економією газу, тому що це було дуже дорого для громади. Це перше. По-друге, скажіть мені, будь ласочка, чому ви хочете зекономити на зарплаті вихователів і наших дітей? Я не економіст, але я чула, що виділяється субвенція на кожну дитину. Де вона дівається? Законодавство, наскільки ми знаємо, не обмежує кількість дітей по списку і кількість діток, які відвідують садочок. Якщо ви дуже сильно хочете зекономити бюджет, я можу вам дати одну підказочку. Чому завідуюча в нашому садочку вже 9 місяців виконуюча обов'язки і паралельно є методистом в даному садочку? Ви хочете сказати, що ви їй платите 2 заробітні плати? Не думаю. Ось там вже одна економія. Друга економія. 2 вихователька в серпні місяці в садочку Ромашка звільнилися з роботи. Для чого скорочувати ще 2? За економія. І ви знаєте, я Коріна Жидр-Каланович, і колись в міській раді було 15 чоловік в складі міської ради. Зараз є штат в міській раді понад 40 чоловік. І ставки в них, знаєте, не такі, як виховательки. Може варто скоротити свій штат, їхні зарплати, і тоді не треба буде зачіпати дітей. І що саме головне, порушувати грубо закон. І зверніть ще увагу, будь ласка, на то, що дітки в садик зараз поступають. Дякую. Ми вам дуже дякуємо за запитання. Ми просто хвилюємося, що пан Роман не встигне відповісти на всі запитання, тому що, власне, так, їх є дуже багато. Давайте розпочнімо, напевно, з відповідей, так, але щоб ми розуміли ситуацію, так, в нас ОТГ, тобто це не лише місто Ланівці. Скільки є дитсадків у вас в ОТГ? І чи подібна ситуація стосується усіх дитсадків, чи лише одного, про який йдеться Ромашка? Доброго вечора вам всім. Тетяна, дякую за запитання. Я думаю, що вона так дуже схожа з інтерв'ю, яке було ваше. Схожі запитання. Дивіться, у нас зараз є 7 садочків дошкільних навчальних закладів по громаді. Так, ну, в загальному скажу так, ситуація по всіх садочках більш-менш рівна. От в Ромашці в нас є там запитання, чому зараз виникло таке велике незадоволення батьків. Тому що дійсно, по факту, ми проаналізували ситуацію, яка була минулого року, проаналізували кількість заяв, які є цього року, ми проаналізували кожну групу інших дошкільних навчальних закладів. І, як я говорив і буду повторюватись, тут стоїть питання не в економії, тут стоїть більше питання в порядкуванні, тут більше стоїть питання в справедливості. Тобто не може один вихователь виховувати образно 2 дитини. Були такі моменти, це, до речі, в вашій групі, якщо ви дивитесь зараз ефір, були такі, що і тиждень не було взагалі дітей. Так? Тобто ви чомусь про те не говорите. Ідеально, любий батько там, і мама хотіли б, щоб 2 вихователі виховували там 2 дитини в садочку в одній групі. Ну це ідеально, але вибачте, ну так не буде. Ми реально дивимося по ситуації. Коли ви прийняли рішення, що потрібно об'єднувати групи? Вже після 1 вересня чи до 1 вересня? Це була сесія? Я вам скажу так, це у нас було 5 вересня. Ми виконавчим комітетом міської ради затверджували мережу груп і взагалі дошкільних і шкільних навчальних закладів. Якраз тоді це досить жваве обговорення було і на виконавчому комітеті. Це дуже жваво обговорювалося і до виконавчого комітету, тобто це місяць, так, ми аналізували, ми дивилися, ми там впорядковували, ми думали, як зробити правильно, як добре. Тобто
Ми всі зважили там за і проти, і зробили вже чітке рішення. Тобто зараз я можу сказати твердо, що в нас є не 10 груп дитсадочку «Ромашка», а в нас є по факту 9 груп. І в даний момент вікова категорія, за яку говорила от якраз наша жителька міста, говорила про те, що зараз там діти приходять, так? Тобто заяви пишуть. Відвідуваність навіть на день сьогоднішній не перевищує 20 дітей. Давайте ми, власне, подивимося на цей закон, про який йшлося, і на який опиралася наша додзвонювачка, про закон про дошкільну освіту. Я прошу його ще раз показати, тому що ми його не бачимо в ефірі. Якщо є така можливість, там, власне, йдеться про 10, 15 і 20 дітей. Так, якщо є можливість, зараз ми його якраз бачимо. Прошу подивитися далі. От ми бачимо, на що посилалася наша додзвонювачка. Тут, власне, йдеться не по списку і не фактично. Про це можна говорити, що немає чіткого врегулювання, тому що ми намагалися дочитатися, чи є там слово «фактичне відвідування», чи є слово «список». Ми не знайшли. Як ви його трактуєте? Рівно так само. Тобто в законі не прописано, що відповідно до списку і поданих заяв повинна формуватися група. Так? Ми все рівно дивимося по наповненості групи. Якщо групу відвідують 18, 19, 20 дітей, це є норма. Так, в нас були деякі групи, які відвідували протягом минулого року. Так. По аналізу було 21-22 дитини, і це були якраз зимовий період, це десь грудень, там було декілька груп, от перевищення на 1-2 дитини. А так, в середньому це все йде до 20 дітей. Тобто 100% відвідуваності по заявах жодного разу не було. Хочу наголосити ще на другому, що інші садочки рівно так само, та сама вікова категорія. Чітко є заяви і 25 дітей по заявах, є і 27 дітей, але по факту відвідування до 20. І з другої сторони, якщо вже проаналізувати ситуацію, так, ми можемо ставити акцент, наприклад, на цій групі, за якій зараз дуже так жваво йде обговорення над об'єднанням, а тоді зададуть знову ж ті самі вихователі запитання, так, а де справедливість? А її немає. Ми задаємо питання тоді, знову ж, батькам. Добре, тоді давайте, якщо ми так робимо, і беремо приклад виключно з вашої позиції, то давайте ми всі групи будемо ділити. Але тоді питання наступне, куди ми подінемо дітей? В нас реально немає дошкільних навчальних закладів, що всіх забезпечити. Давайте ми потім поговоримо про фінансування і можливість ще відкриття додаткових садочків, якщо буде сприятлива демографічна ситуація. Але давайте почуємо депутата Лановецької міської ради, представника бюджетної комісії, який розкаже, як приймали на виконкомі таке рішення. Особисто до мене було звернення від батьків, в якому зазначалася їхня проблема. Також був доданий пункт, що станом на 3 вересня дитячий садочок «Ромашка» був не готовий до здійснення навчального процесу. Відповідне звернення з моєї сторони було зареєстроване в міській раді. Потім ми очікували, що буде обговорення на сесії. Фактично обговорення було. Таких звернень депутатських не тільки від мене були поступлені. Якщо не помиляюся, по-моєму, їх було 5 чи 6 таких звернень. Але дане питання не стояло в порядку денному, і батьки прийшли, тому просто висловили свою думку зі своєї сторони. Ми вислухали завідувачу ДНЗ «Ромашка», також вислухали позицію міської влади і поговорили і розійшлися. Але рішення про об'єднання груп «Дивограй» і «Соняшник» було прийнято на виконкомі. Спершу взагалі воно було не підтримане, навіть на виконкомі. Пізніше до членів виконкому було донесено, що це необхідно в цілях економії коштів зробити. І вони якось поміняли свою думку, і через те таке рішення на виконкомі було прийнято. Але ж в бюджеті на цей рік чи було закладено менше коштів, ніж минулого року, що така економія мала би відбуватися? Порівняно з минулим роком я не можу говорити, тому що це моя перша каденція в міській раді. І коли я є представником бюджетної комісії, коли ми закладали бюджет на цей рік, питання про об'єднання груп чи щось в тому досі взагалі не стояло. Було закладено, цифри точно не пам'ятаю, чи 9, чи 11 мільйонів було закладено. І взагалі навіть не обговорювалося такого. 9, 12 чи ще більше мільйонів було закладено на фінансування дошкільної освіти. Ми почуємо від пана Романа за хвилинку. Мені підказують, що у нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. Я Вороніс Тетяна, пан Казновецький знає мене, чую по посаді, навіть і по роботі згадує. Я хочу нього запитатися. Дивіться, мене цікавить таке питання. Якщо в нас в об'єднаній групі по списку буде 26 дітей, до якого розміру ви плануєте далі розвивати групу? Чи ви припините прийом заяв в нашій групі? Дякуємо вам за запитання. І друге питання. Що ви скажете вихователям і завідуючим для того, щоб вони скорочували відвідуваність групи? Щоб діти спеціально хворіли? Будете відкривати вікна чи морозити, відключати опалення? Ви розумієте? Я не розумію того, що ви робите. Дякую вам за запитання. Перше йшлося, до якої межі ви можете приймати заяви. Так, зараз є 27, тобто чи це вже припините, чи будете дивитися по відвідуваності ще раз? Дивіться, перед відкриттям сесії міської ради, це була нещодавно вона, завідуюча, от як казав наш депутат, вона доповідала ситуацію по садочку. І там вона сказала, що тепер ми вже припиняємо прийом заяв, в зв'язку, ну, будемо тепер приймати відповідно до законодавства, так? Тобто це питання буде більш зрозуміліше з завідуючою, вона є там на місці, вона виконує свої обов'язки. І я думаю, що 27 більше, я думаю, що вже і не будуть приймати, будемо дивитися фактичне відвідування. Знову ж питання наступне, я хотів би чуть-чуть повернутися назад. Так? Коли сказали, що в жовтні там текло опалення в садочку, давайте перепрошуємо, громада створилася, 1 грудня була перша сесія. Тобто це було на отримання районного бюджету, так? І ви не звинувачуєте, будь ласка, міської ради в тому, чого реально не було. Ми зараз проговоримо, так, як змінювалося фінансування і щодо субвенції, яку також була зазначена в запитанні. Але щодо фінансування, скільки грошей з громади ви витрачаєте на фінансування дошкільної освіти? І чому кожна додаткова штатна одиниця чи нова група буде для вас чи дорогою, чи навпаки ви думаєте, що може садок побудувати? Ну, я скажу так, це от зараз можу сказати прямо. То, на рахунок того, що говорять, що ми там починаємо економити на дітях, що скорочуємо там персонал, я більше скажу, це більше, ніж популізм. Давайте так, ми впорядковуємо повністю все, як воно повинно бути. І це і плюс децентралізації. Тому що, повірте мені, раніше ніхто не аналізував. Ніхто. Ні разу не аналізував ситуації по наповненості садочків. Ну, ви, власне, як ніхто, можете нам сказати, в чому відбулися зміни, тому що ви очолювали Лановецьку міську раду до того, як утворилася Лановецька об'єднана громада, тобто ви там були керівником і тепер керівник вже більшої громади. Як змінилося фінансування дошкільної освіти? І чи була тоді субвенція, хтось допомагав, і як тепер? Я скажу так, в 2015 році ще держава давала субвенцію, це, якщо не помиляюсь, біля 5 мільйонів гривень надавала на утримання дошкільних навчальних закладів. Питання стоїть в тому, що при моїй каденції міського голови садочки ми передали відповідно до закону на утримання на районний бюджет. Тобто там були розпорядниками коштів виключно районна рада, там вони собі займалися і виділяли кошти. Питання наступне. На день сьогоднішній ніякої субвенції з держави немає ні копійки на утримання дітей в дошкільній освіті. Наступне питання стоїть, тобто на рахунок виділення коштів, на рахунок, знову ж в кавичках, там, економії. Так? Тобто сьогодні ми можемо сказати, що у нас реальний бюджет там, міста в районі 75 мільйонів, власних надходжень в районі 32 мільйонів власних надходжень, без субвенцій жодних. І в нас 10,8 мільйона, це як мінімум, іде на утримання тільки садочків. Тобто ви хочете сказати, що міський бюджет майже 1/3 виділяє своїх коштів на утримання садочків, і це не є вклад в наших дітей, в розвиток? Абсурд повний. Наступне питання, ми говоримо про покращення матеріально-технічної бази. Сьогодні нам згадували про те саме опалення. В нас зараз проводять і вже закінчуються роботи по проведенню ремонту опалювальної системи. Тобто там були дійсно великі проблеми, були втрати, енерговтрати були в коштах там втрати. Але зараз ми це виправляємо. Реконструкцію проводимо зараз, ремонт капітальний з утепленням. І ми бачили, що ремонт відбувається. Ну, але, власне, проблема в тому, що ми не можемо взяти додаткову штатну одиницю утримувати. Чи немає приміщення, щоб ці дітки були в іншому приміщенні? Ні, яка економія з того, що ми об'єднаємо групи, якщо вирахувати? Я вам скажу так. Питання, ну, якщо будуть там розказувати, тобто в нас є два вихователя і одна нянечка. Так? Це про те, що зараз кажуть, що ми там економимо. Але знову ж я повторююся, ми з кожним нашими працівниками працюємо дуже лояльно. Тобто, якщо сьогодні тут немає місця, ми шукаємо інше місце, щоб працевлаштувати їх і забезпечити роботу, а не викинути десь на двір. Тобто ніхто без роботи не залишиться. Так, ми в будь-якому випадку кажемо, ми скільки було людей, ми майже всіх є такі категорії, просто що там чи пенсіонери будуть, тобто ми не влаштовували. А так переважно ми всіх стараємося працевлаштувати. І тут немає питання. І розміщення в садочку достатньо, там можна розмістити ще більше діток.
Але по факту немає в нас тієї наповненості дітей. Ми не можемо просто там брати групу, 2-3 дитини і казати, що ми такі добрі, ми такі багаті. Впорядкуємо все рівно. Воно так, якщо ми маємо в цій групі 27 і прийде наступного року, так чи цього, можливо, ще 5. Можна буде з цих зробити 12 іншу групу, а ці 20? Сказав, тобто ви аналіз, так плануєте? Аналіз в будь-якому випадку проводиться. Так? Тобто ми дивимося знову ж по відвідуванню, не по заявах. І якщо дійсно там буде вже така нагальна проблема там поділу, знову ж у нас є виконавчий комітет. Ми скликаємо, ми обговорюємо, аналізуємо, приймаємо рішення, поділ чи не поділ. Тобто це чисто людські відносини і не більше. Емоції, я кажу, в будь-яких випадках треба відкинути емоції, подивитися трішки реальніше на ситуацію і все. Власне, наша програма в першу чергу покликана для того, аби подивитися, чи нічиї права не порушують, чи не порушують законодавство. І, власне, трактувати закон, про який ми говорили сьогодні, ми попросили очільницю управління освіти Тернопільської обласної державної адміністрації, власне, хто має право скорочувати, об'єднувати, хто вирішує, скільки дітей може бути, і, власне, як цей закон виглядає на практиці, ми її запитали. Давайте почуємо. Усі дошкільні заклади, чи вони знаходяться в Ланівцях, чи будь-якому іншому населеному пункті, фінансуються з місцевих бюджетів. Тобто, якщо ми навчальні заклади і педагоги фінансуються з освітньої субвенції, то в даному випадку з місцевих бюджетів. Якщо місцевий бюджет, аналізуючи ситуацію з дошкільними групами, аналізує те, що вони не в змозі оплатити заробітну плату педагогічним працівникам, які працюють у дошкільному закладі. Разом з тим, дивлячись наповнюваність груп, яка є в даному випадку, чи це в Ланівцях, чи будь-де інше, вони можуть об'єднувати групи. Це не є порушення чинного законодавства. Наголошую, зрозуміло, якщо в групі буде 40 дітей, це є надзвичайно багато, і сам педагогічний працівник, тобто вихователь, не справиться ніколи з такою кількістю дошкільнят. Адже це є діти, які рухливі, які граються і потребують відповідно ще й допомоги, щоб і нагодувати, і сходити в баральню. Тобто це є маленькі діти, які хочуть ще певної уваги. Зі слів керівника відділу освіти даної громади, на даний час такої ситуації немає. Тобто відвідуваність дітей дошкільного закладу, на даний час, про який ми говоримо, не досягала 25 дітей. Звернень батьків до управління освіти не було. Не було описано ситуації, яка склалася. Можливо, б ми надали відповідь згідно чинного законодавства для того, щоб батьки розуміли, що, власне, роблять, і чи це не порушує їхніх прав і, власне, прав діток на безоплатну дошкільне навчання. От, власне, почули ми від очільниці управління освіти, що на розсуд місцевої влади і, власне, що закон можна трактувати так, що фактично, аби не було більше 20 дітей. Яка ситуація в Тернополі? Ми також запитали очільницю міського управління освіти, але ми вже, на жаль, не маємо часу дати цей відеоматеріал. Хочу сказати, і аби ви з моїх слів повірили, що також дещо більше, ніж 20 дітей є в списках, можливо, і близько 30 у Тернополі, але фактично ходить так, як передбачено оцим документом, не більше 20. Тому такі похибки чи такі збільшені десь цифри, в принципі, в багатьох населених пунктах дозволені. Ми, звісно, не можемо порівнювати Тернопіль і Ланівці, але я знаю, що і ваша дитина пішла в групу, де забагато дітей. Ну так, вона є. Якщо коротко сказати, це моя дитина була 22-га в списку, якщо не помиляюсь, але це ясла. Це 2 роки дитині, вона пішла зараз в ясла. І знову ж кажу, при своїх можливостях і міг би робити. Але давайте робити по совісті і по-людськи. Ну, я ще хочу запитати, ми говорили про децентралізацію. Напевно, у ваші дитсадки ходять діти, які не є з вашої громади. Чи платять вони їхні батьки, чи є так плата з бюджетів тих громад чи населених пунктів? Як ви з ними вирішуєте такі міжбюджетні трансферти? В нас якраз міжбюджетні стоїть питання харчування. Тобто наші діти, які з громади, вони харчуються і батьки платять 12 гривень, бюджет доплачує 8 гривень. Це в місті, в селах трішки менше доплачують батьки. Якщо
якщо взяти, хто прийшов з іншої громади, тобто вони платять повноцінне харчування 20 гривень за одну дитину по харчуванню. Ось і все. Тобто всі діти навчаються і далі вже йдуть в наші школи. Тобто взяти на себе харчування ви також ще не можете, якщо ми говоримо за навіть 12 гривень. Я вам скажу так, якщо, наприклад, батьки працюють в нас в громаді, так, вони зареєстровані, податки до нас приходять, ми рівно так само прирівнюємо їх до наших дітей, платять вони 12 гривень, ми 8 гривень. А хто просто приходить і, ну, громада не отримує там якихось хоча б податків, звісно, ми залишаємо на 20 гривень. Ви господар, ви взяли на баланс, це ваше керівництво, ваша відповідальність. Так. Зараз є ситуація, коли так ви маєте скоротити, оптимізувати, щось об'єднати. Якщо ви будете розуміти, що чи дохідна база збільшилася і варто там так чи заспокоїти батьків, чи навпаки зробити більш лояльні лояльне перебування тих дітей у дитсадку і розширити групи. За яких умов ви будете розширювати? Тут питання в грошах чи питання в кількості дітей? Виключно в кількості дітей. Виключно кількість дітей. Але я ще раз можу сказати, міська рада завжди відкрита. Ми ж нікого ні від кого не ховаємося. У вас є проблеми, приходьте, ми будемо вирішувати. Все рівно ми змушені знайти точку дотику. Правильно? Тобто емоціями ми нічого не вирішимо. Ми можемо покричати, але все рівно ми сядемо за круглий стіл і вирішимо питання. В межах розумного, без жодних емоцій. Зараз дітки ще приходять в цю групу, там де 27? Вже закрили? Ні, вже в нас 9 груп є, все, 27 дітей, вони вже ходять, відвідують групу. Тобто ви нам зараз обіцяєте, якщо дітей буде більше 35 по списку, скажімо так, давайте цю цифру назвемо, чи 30 дітей по списку, чи фактично прийде 22 в дитсадок, ви ці групи роз'єднаєте? Це трошки хибно. Тобто сказати, що ми обіцяємо завтра, що прийде 30, звісно, що зразу знайдеться там 40 заяв, і ми змушені будемо роз'єднати. Давайте ми проаналізуємо, якщо будуть заяви, ми будемо реагувати відповідно. У нас є виконавчий комітет, у нас є відділ освіти, у нас є батьки, у нас є завучі, ми це все будемо розглядати. Я кажу, все в межах закону і в межах людяних відносин, все буде врегульовано. Але обіцяти, що там ми зразу зробимо поділ, я не буду, тому що треба буде все проаналізувати. Ну, таку відповідь ми почули. Я думаю, що батьки знайшли відповіді на багато своїх запитань. Це була програма «Тема дня». Ми бачимо, що треба частіше запрошувати голів громад, керівників населених пунктів, тому що є до них багато запитань у процесі децентралізації. Отож, власне, будемо мати на увазі такий добрий приклад. Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.